75 мільйонів євро планує інвестувати американська компанія у вітрові електростанції на Одещині. Американці хочуть розвивати вже наявні вітропарки в Арцизькому та Кілійському районах, які виробляють 0,3% електрики Україні. А в Одеській ОДА кажуть, тільки проінформовані про перемовини, але вже готові надати необхідну допомогу, аби інвестор відчував себе комфортно. Хочу наголосити, що саме цей проект, про який пролунало повідомлення в ряді СМІ і телеграм-каналів, що він виключно комерційний, він не створений фактично з нуля. Тобто є девелоперська компанія «Метрополія», яка розробила цей проект, довела до якоїсь там юридичної його стадії, і просто на якомусь етапі американська компанія викуповує права на цей проект.